Броварський міськрайонний суд. У клітці 26-річний Ростислав Лук'янець. Хлопця підозрюють в тому, що хотів убити рідну матір. Після сварки він завдав їй 40 колото різаних ран. Свою вину визнає. Так вийшло, не нарешті. Квартира, де він напав на матір, нині на замку. Сусідки розповідають, вони жили тут удвох. Галина, так звати потерпілу, спеціально перебралася до сина, щоб ближче було ходити на роботу. У той вечір жінки чули, як на горі щось голосно гупнуло. Хтось кричав у двері, що ти робиш, що ти робиш, що це два рази. І потім щось впало. Як ми відкриваємо двері, а тут виносять тіло. А я ще й кажу до цього, кажу, що случилося з Галкою, тому що накрита її курточкою. Порізавши матір, син намагався утекти, кажуть у поліції. Він мав на меті не просто поранити жінку, він хотів її убити. Зі слів затриманого, як він пояснив, що йому набридли постійні настанови матері. Про Ростислава сусіди не кажуть нічого поганого. Не пив, разом із матір'ю працював на заводі. Минулого року хлопця забрали до армії, але в АТО він не потрапив через погане здоров'я. Шок в усіх, що цей хлопець міг таке зробити мамі. А що случилося з дитиною, це Бог його знає. А може в його якийсь нервний там стрес чи що. На суді хлопець врівноважений і спокійний. Родичів на засіданні немає. Інтереси підозрюваного захищає державний адвокат. Суддя марно намагається з'ясувати мотиви його вчинку. Не видержали нерви. Ну а що вам таке мама погане зробила? Я ж кажу, що нерви не видержали. Кров пила, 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 по нервам їздила, на голову залазила, як могла. От і не видержав, і все. Прокурор просить тримати чоловіка під вартою. Каже, є загроза, що підозрюваний може довести злочин до кінця. Замах на особливо тяжкий злочин, а тому має можливість довести його до кінця, це по-перше, має можливість впливати на свідків. Суддя ухвалила тримати чоловіка за ґратами. До наступного засідання медики мають встановити, чи був він осудним, коли різав матір. 55-річна жінка нині у реанімації. У неї поранена грудна клітка та черевна порожнина. Щоб вижити, їй доведеться перенести не одну операцію.